Міська рада Дніпра розірвала договір із власниками оглядового колеса, що на території парку імені Глоби. За 5 днів його мають зупинити і демонтувати. Рішення ухвалили через нещодавню поломку. Директор департаменту парків та рекреації Максим Музика розповів, парк отримував мізерні кошти від компанії, що володіє колесом, і ще 500 атракціонів. За один літній місяць підприємець сплачував близько 20 тисяч гривень. І це при цінах від 20 до 100 гривень на один атракціон з людини. Решту угод із ним також переглянуть. Крім того, за результатами аудиту парку в прокуратуру надіслали заяву про вчинення кримінального правопорушення керівництвом парку. Мається на увазі неналежне формування цін, незаконні договори та оренда. Нагадаємо, вихідними у парку імені Глоби в кабінці оглядового колеса під час руху провалилося дно. Ніхто не постраждав. Тоді власник атракціону запевняв, один із відвідувачів ненавмисно пошкодив пластикову обшивку кабінки. Через це і сталася поломка. Зараз департамент розглядає питання щодо встановлення нових атракціонів. Спочатку ми зараз розберемося, що ми звільняємо, скільки залишається місць, сформуємо зони, де мають бути атракціони, будемо пропонувати підприємцям долучитися вже на прозорих підставах.